Страх близькості – це розповсюджена дуже історія. Кому скажемо дякую? Знов, даді, є шість. Я от сижу, слухаю тебе, і ми все вдаряємося знову в оце, от цю конструкцію страх самотності. Відчуває себе повією та знецінює себе одразу після першого сексу з партнером. Чи можна в голові поєднати образи себе матері, хорошої жінки та нормально займатися сексом? Це дуже класне питання, бо воно таке дуже психоаналітичне, мені прям супер сподобалося. Коли ми подавляємо сексуальність, ми в себе дуже багато чого забираємо. Тому, дівчата, не соромимося свого лібіду. Пізнаємо свою сексуальність. То що тоді важливіше, партнер, партнерка чи друзі? О, ну це як кого ти більше любиш, маму чи тата? Привіт, слейчики. Мене звати Марія Тучка Катуча. Ви дивитесь слей-шоу, і сьогодні в нас знову спецвипуск з нашою штатною майже психологиною Тетяною на теми, які вас хвилюють, питання, які ви нам задавали. І сьогодні у нас тема – це кохання. Так, зразу хочеться цю пісню «Піанобой». Кохання! З такими щасливими нотками. Власне, так, мені здається, що це найбільше питань, які нам відправили, стосувалися саме цієї теми. Тому можна зробити висновки, що кохання нікуди не ділося. Кохання завжди з нами, поруч. От, і нам так не терпиться розібратися, що ж нам задавали. Дякую, що з нами, Таня, сьогодні. Привіт. Привіт, дякую, що покликала. Ну, власне, ми почнемо з найбазовішого питання. І, до речі, я, може, його навіть і доповню, бо я якраз сьогодні зранку побачила трет. Питання таке, як зрозуміти, що це кохання? А трет в Твіттері я побачила. Як розпізнати, що це не страх самотності, а справді кохання? Мені здається, це ключове, правда, в цьому всьому? З психологічної точки зору, кохання – це ж якийсь етап розвитку стосунків. Та спершу це закоханість, там, де є ідеалізація, і в принципі, без якої, без ідеалізації, та неможливо будувати стосунки взагалі. Ми маємо та закохатися в цей ідеальний образ людини. Але потім ми обов'язково маємо побачити справжню людину. Та, яка вона. Ми можемо навіть відчувати, що ми її розлюбили, чи щось таке, чи вона нам навіть бридка, якась огидна, та зі своїми цими неідеальними штучками. Але якщо через це пройти, та пройти цей етап відновлення стосунків, коли ми побачили вже один одного справжнім, і ми відчули, що ми можемо приймати ці речі, та що я не буду намагатися їх змінити, можна дійти до кохання. Я пам'ятаю, що я колись була в психологині, і там також я тоді була в стосунках довготривалих, і в кожних стосунках, як ти правильно кажеш, ці етапи, і просто в мене був тоді так відсутність, скажімо так, етапу, і цим етапом розвитку кохання, як мені тоді говорили, це не обов'язково там шлюб, діти і так далі, це може бути якийсь спільний проект, це може бути подорож, це може бути ремонт в квартирі, це все одно один з етапів ваших стосунків, які за рахунок якого ваші стосунки можуть ще скріпитись більше, ну, або відповідно розклеїтись, ну, якби вже як в кого. Але що стосується страху смерті, в тому числі самотності? От наскільки ми як розрізнити цю готовність, чому ти так зараз скажемо так, терпиш цю людину, бо ти справді її кохаєш, чи ти просто боїшся бути сама? Я думаю, що от є різниця, ти правильно сказала це слово «терпиш», коли це про відчуття, що я щось терплю, це не про кохання. Це, скоріше за все, про страх самотності. Коли я справді людину кохаю, то я щось приймаю, і оце відчуття прийняття і такого смирення, та, оце про кохання. Що мені не треба нічого терпіти, я розумію, чому людина така. Для мене щось це стерпне, та я готова з цим жити. А оце терпіння, я думаю, що це такий червоний прапорець, який говорить про те, що ти боїшся залишитися на самоті. А ти віриш в ці три типи, скажімо так, людей і відповідно в стосунках про по Фрому, там, де він говорив, що от є батько, брат, син, і є матір, сестра, донька. І якщо, наприклад, батько знаходить доньку, брат, сестру і відповідно син, матір, то тоді стосунки гармонійні, скажімо так. Чи це одна з етапів розвитку, скажімо так, психології, і це вже не актуально, можливо, щось новеньке вже. Просто це якби не щось доведене, та не якась доведена теорія, але це правда так працює, коли ми зійшлися, грубо кажучи, на якихось своїх травмах. Та я дійсно там знаходжуся в пошуку батька, а ти знаходишся в пошуку дитини. Таке може бути. І, звісно, цей союз працює. Звісно, люди продовжують бути разом. Це не добре і не погано. Якщо їм двом в цьому окей, то не буде. Наступне питання: чому мене? Але я тут теж можу за себе сказати давності деякої. Чому мене постійно приваблюють, які не відповідають мені взаємністю, проте ті, хто відкрито говорить мені про свої почуття, мене відштовхують. Як з цим боротися?
дуже актуально мені було колись. Я думаю, багатьом також. Те, що тут звучить в питанні, звучить як страх близькості. Близькість одночасно дуже бажана, ну тому я, в принципі, взагалі закохуюсь, та, бо я хочу цієї близькості. А з іншого боку, вона дуже лякає, тому я обираю людину, з якою я не можу бути. Та, яка емоційно дистантна, або в стосунках, або будь-що інше, бо я просто їй не подобаюся. Страх близькості – це розповсюджена дуже історія. Я думаю, що майже кожен має цей страх близькості в тому або іншому ступені. Бо близькість – це ж завжди про вразливість. Та, коли ми говоримо про емоційну близькість, це про те, що я можу відкрито ділитися своїми почуттями, своїми страхами і своєю любов'ю, та я можу щось віддавати, я можу висловлювати якісь свої надії, побоювання і так далі. І в цьому бути, та, витримувати оцю вразливість. Але в цій вразливості є великий страх і велика вірогідність бути відторгненим. І тоді це стає дуже страшним. Тому що людина, яка не має цієї стабільної прив'язаності, вона відчуває, що коли її відторгнули, то це щось про неї. Та я якась не така, і мене відторгнули. А людина, яка має стабільну прив'язаність, для неї це буде означати, що цій людині я не підійшла. Це буде боляче однозначно, та це якась втрата, це буде проживатися. Але це про те, що я не зруйнуюся, мій світ не зруйнується, нічого не зруйнується. Просто в мене в підлітковому віці, навіть пізніше, мені здається, в мене дуже часто така була історія, що я не подобалась тим, хто мені подобався, а тим, кому я подобалась, мене взагалі не влаштовувало. І я пам'ятаю дуже чітко, як один хлопець, з яким я дуже довго впадала, в якийсь момент просто, знаєш, сходить з цього веселкової мрії моєї, знаєш, і такий: «Так, я хочу бути з тобою». І ти знаєш, що я зробила? Я йому відмовила. Але він мені тоді ще дуже подобався. Тоді можна це якось тоді прийняти твою оцю думку, що навіть коли досягнула того, що я хотіла, все одно це відторгла від себе, тому що я не хотіла, в принципі, близькості. Ну так, тому що людина до тебе наблизилася, та вона вже тобі пропонує ту близькість. І це страшно. Ну, кому скажемо дякую? Знов, даді, і шість. Добре, значить, робимо висновок, що, Діма, я тебе відшила через те, що я боялася близькості, а не через те, що ти мені не подобався. Ти мені подобався тоді. До речі, до того, як з цим боротися, ну, перш за все, це терапія, звісно ж, бо цей контакт, який будується між терапевтом і клієнтом, той простір, в якому дуже безпечно, де тебе приймають безумовно, де тебе, не знаю, не сварять, не відторгують і так далі, він є терапевтичним. Але це може відбутися не тільки в терапії, про що мало хто говорить, що може так бути, що ви зустрінете людину, яка емоційно дуже зріла, з якою оцей контакт просто або партнерський, або навіть дружній, він може виявитися терапевтичним. Людина тебе наче дорощує якби до такої більш зрілої, і це супер класно, якщо така людина трапить. Мене заставляла подружка зустрічатися з одним хлопцем через те, що тоді ми виходили на побачення в парі. Мене вистачило на день. Я відмовилась, потім все. Я такі ігри не граю. Наступне питання, яке теж дуже, я думаю, актуальне багатьом. Чому з'являються ревнощі? Яка природа ревнощів? Ревнощі – це дуже природній процес. Але ж є ревнощі нормальні, а є патологічні. І нормальні ревнощі, ми маємо щось цінне. Нам не хочеться це втратити, коли ми відчуваємо якусь загрозу, там уявно або реально. І це класно, коли можна з партнером це проговорити. Але є ревнощі патологічні, так, коли начебто немає для цього причин, коли ця історія перетворюється в якийсь контроль, лізти в телефони, слідкувати геолокацію, ця вся історія. Чому вони виникають? Це може бути як якийсь травматичний досвід, якщо попередній партнер там зрадив чи було щось таке. Звісно, не хочеться з тим стикнутися і хочеться зробити все, аби це попередити. Або ж це часто буває в людей, які не мають сталого образу «я», якби сталого уявлення про себе, яка я людина, про що я, що мені подобається і так далі. І тоді виникає таке злиття з іншою людиною, коли начебто все моє життя сконцентрувалося на іншій людині. Та, бо я себе не відчуваю як щось цілісне. Також це буває оце злиття, коли людина не пройшла сепарацію від батьків. Тоді теж шукається якийсь об'єкт, до якого можна причепитися, з яким я буду відчувати себе безпечно. Як тільки він трошки віддаляється кудись, навіть фізично, та, він пішов кудись гуляти, навіть якщо це друзі, там хлопці або навпаки, ти зрозуміла, то це все одно історія про
страх, що мене зараз кинуть. Та будь-яка дистанція, і це знову ж таки про цей тривожний тип прив'язаності, коли трошечки від мене віддалилися, все, мене зараз кинуть, і вмикаються ці ревнощі. Ну, часто це така історія. Чи є різниця якогось пропрацювання? Давай уявимо, що ви є отим, хто ревнує, і от вмикається оця вже патологічна, да, ревнощі, коли ви починаєте контролювати, коли ви там, я не знаю, ну, коли ти починаєш рефлексувати, що щось з тобою не то. Як з собою пропрацювати? Тобто, як собі себе зупинити і, в принципі, відрефлексувати це? І які ти собі, можливо, правильні питання задати? Якщо уявімо, що твій партнер чи партнерка якби не спонукають тебе до цього, тобто немає якоїсь конкретної, да, там, ну, вашу минулому умовно, або ви домовились про те, що у вас там довіра. Як з собою пропрацювати це? Знаєш, коли там телефон все одно тягнеться, от, рука тягнеться до телефона, от просто, знаєш, якась така імпульсивна навіть річ. Я думаю, що тут перше, що можна зробити для того, аби не псувати стосунки, це просто зусиллям волі не давати собі щось зробити. Ну, в плані перевірити телефон, слідкувати геолокацію, створювати фейки і провокувати свого партнера, якусь таку історію, зусиллям волі це перестати робити. Друге, це задавати собі питання, чому я це роблю, та чого я боюся, що мене спонукає. Якщо це про ту історію, що коли ти зрозумів, що це патологічна історія. Та мене там не обділили в увазі, в почуттях, я відчуваю себе коханим і так далі. І це про прив'язаність. То знову ж таки, це історія до це йти до психотерапевта, до психолога, тому що це дуже комплексна штука. Та це якби про таку побудову психіки на даний момент. Можна, звісно, попросити свого партнера, щоб він трошки заспокоював цю тривогу, але це теж дуже небезпечна штука, тому що зазвичай такі люди, вони намагаються постійно заспокоювати свою тривогу через партнера. Постійно мені дзвони, постійно мені пиши, скинь локацію, щоб я просто знала, де ти є, показуй мені переписки і так далі. Але ця історія тільки підкріплює оцю тривогу. Це як, знаєш, з обсесивно-компульсивним розладом, як він лікується, там це експозиційна терапія. Наприклад, якщо людина боїться вимастити руки, то людина буде на терапії з терапевтом вимащувати руки і не мити їх. Тому що чим частіше я їх мию, тим більше я підкріплюю ідею, що воно так працює. А якщо ти навпаки стаєш об'єктом та чиїхось ревнощів, ти відчуваєш на собі цей тиск. От, наприклад, да, партнер тобі каже, можеш мене менше тривожити, і скинь мені свою геолокацію, і таких кожних, знаєш, там 2-3 години умовно. Що в такому випадку, коли ти відчуваєш, що вже починає в твої кордони людина влазити? Чи мене ж так, знаєш, бо це такий токсик, та? Це дуже токсично, це не окей. Ну, набратися терпіння, та й зрозуміти, що людина це робить не тому, що вона хоче тебе задовбати, або не тому, що вона справді думає, що ти такий поганий зрадник і так далі. Набратися терпіння, але і не давати теж себе сильно контролювати, тримати якийсь кордон, там домовитися, та що там окей, я тобі буду писати кожні там 3 години, та не кожну годину. Знайти для себе якийсь компроміс, який буде стерпним. І тут дуже цікаво, знаєш. Мені здається, тут можна це якось підвести до першого питання, да? Страх самотності чи кохання. Мабуть, і через якийсь страх самотності ми і терпимо ті самі ревнощі, і ревнуємо. Знову таки, це все прив'язано. А коли, і чи, як ти казала, що це через неповноцінність себе як особистості, та, і ти розчиняючись в комусь, типу себе знаходиш, але це типу себе знаходиш, і відповідно від цього й починаються оці всякі фрік-контроли, типу, да, і бо ти знаєш, ти вже ніби себе контролюєш, бо частинка от мене в тобі, якби я не хочу втратити і себе в цій людині, якщо вона піде, да, і з її виходом з мого життя, вона якби відповідно і мене частину забере з собою. Наступне питання, думаю, що ми поєднаємо в одне, але ти скажи, чи дійсно це так варто робити, як підготувати себе до прийняття важкого рішення, наприклад, розлучення, і не робити це імпульсивно. І наступне питання: чи нормально відчувати сором, коли хочеш розійтися з родиною під час війни? На нову реальність нашаровуємо, в принципі, та це питання. Розійтися з людиною під час війни, звісно, в цьому нормально відчувати і сором, і провину, тому що війна робить нас всіх вразливими, когось більше, когось менше, і можна відчувати відповідальність за те, як ваш партнер буде справлятися з цим розлученням в умовах війни. Та, що можуть бути ідеї, що все розвалиться, він не впорається і так далі. Але треба пам'ятати про те, що ваш партнер – це доросла людина, та він, незважаючи на те, що
це ваше рішення, ви не можете нести відповідальність за те, як він з цим впорається. Так само не можете залишатися в стосунках з людиною просто тому, що їй буде важко справлятися з вашим рішенням, і ви переживаєте за те, що з ним там або з нею буде далі. Ну, для того, щоб це рішення не було імпульсивним, треба взяти якийсь час на те, щоб подумати про це. І подумати про причини, які штовхають вас на це рішення. Друге – це подивитися на свої почуття. Та, бо це рішення може бути дуже раціональним якимось, але треба ще зважати на почуття, як ви в цьому почуваєтеся, дозволити собі їх відчувати. І цим почуттям довіритися. Третє – знову ж таки, якщо ми говоримо про те, щоб уникнути якоїсь імпульсивності, це, напевно, поговорити зі своїм партнером. Якщо ви відчуваєте себе безпечно в тому, щоб вести взагалі таку відверту розмову, можливо, варто пошукати якісь альтернативні варіанти, можливо, це питання може бути вирішене, те, яке штовхає на розлучення. Ще важливо зазирнути в майбутнє і трошки його попланувати, зачепитися за щось, що вам дасть впевненість в тому, що ви впораєтеся з наслідками цього рішення. І останнє – це заручитися підтримкою близьких. Але тут теж важливо проговорити з близькими, що ви від них очікуєте саме підтримки, а не якихось порад, погляду там зі сторони і так далі, що ви хочете відчувати, що вони на вашому боці. Ну, аж як в фільмах, типу, романтичних. Так, да, він такий. Хоча мене, до речі, подружка моя краще ніколи так не говорила. Мені казала, що дивись, я тебе люблю, звісно. І ти, мабуть, хотіла, щоб я зараз тобі сказала, який він там просто пі-пі-пі, але я це не буду робити, бо це хороша людина. Ну, що називається, розумна жінка Анастасія. Тоді наступне питання. Відчуваю себе повією та знецінюю себе одразу після першого сексу з партнером. Чи можна в голові поєднати образи себе матері, хорошої жінки та нормально займатися сексом? Дуже цікаво, як в нас, да? Оце от Діва Марія і Марія Магдалина, знаєш, типу, мають вживатися. Це дуже класне питання, бо воно таке дуже психоаналітичне, мені прям супер сподобалося. Взагалі, оце існування в голові розщеплення, що я або свята, там чиста, цнотлива, така Мадонна, мати, або я брудна, там розпусна, грішна, оця повія, це не окей. Чому? Тому що ми маємо себе сприймати як цілісну особистість. І полярності в нас, там, що я хороша і погана одночасно, вони мають існувати одночасно. Просто жінка, як повія, ну, взагалі в контексті саме цього комплексу, та, не якогось іншого, вона є бажаною, але не викликає начебто поваги. В той час, як оця мати, та вона викликає повагу, але її не хочеться. І чому виникає оце розщеплення? Зазвичай через страх. Бо розщеплення загалом – це така захисна реакція. Це може бути, ну, з питання мені звучить так, наче авторка боїться якогось там розчарування, відторгнення, знецінення себе, втрати поваги. І як поєднати ці дві особистості в одній людині? По-перше, розібратися, звідки оці обмежуючі переконання. Та, що якщо я люблю секс, і якщо я їм займаюся часто, якщо я там маю багато партнерів, що це робить мене брудною, якоюсь негідною, що мене можна зневажати. Звідки це взялося? І ці обмежуючі переконання переглянути. Тому що, ну, знову ж таки, та патріархат, сексизм і так далі, обмеження жінок, вони на нас дуже впливають. Плюс релігійний контекст, будь-що на нас може вплинути, що ми подавляємо свою сексуальність. І тоді, звісно, з'являється це відчуття там, після сексу, що я якась брудна, я себе знецінюю, я негідна поваги і так далі. Але ви насправді можете будувати свою систему цінностей і спиратися на неї. І відповісти собі на питання, що для мене означає секс, та чому я можу собі це дозволити. І спиратися на свої переконання, а не на переконання інших людей. Людина багатогранна, і ми можемо в собі поєднувати ці полярні речі, і це нормально. Головне – це собі внутрішньо це дозволити. Ти знаєш, я дивилася дуже класне відео недавно однієї блогерки, не прям відео-есей такі. Там про сутінки вона розповідала, але насправді вона почала набагато глибше копати, і в принципі про жіночі фантазії, оці жіночі романи, образи оці всі, які користуються такою шаленою популярністю, чому вони користуються такою шаленою популярністю. І там дуже була цікава така теза про жіночі фантазії, в принципі, що це почало досліджувати відносно недавно. І буквально в кінці попереднього століття, тобто це 90-ті, в Космополітен, якийсь там психолог, психоаналітик сказав, що в жінок фантазій сексуальних немає. Чому? Бо так. Оце все, що він сказав. Я тобі от прям реально так і написано. І типу, що дуже довго нам не дозволяли фантазувати, і якщо навіть в наших брудних фантазіях
є якийсь наш дуже час аспект не то, що зґвалтування, а якогось тригоцького синдрому, коли над тобою, да, якесь таке чудовище, і воно тобою заволодіває, бере тебе так жорстко, сильно. Це лише аспект фантазії, і це не означає, що ми хочемо такого ж самого в реальності. Це просто твоя фантазія. І це, якщо взяти от одну сторону, і в принципі мені здається, що в цьому питанні навіть є якась боязнь свого власного, да, своєї сексуальності і свого лібідо, потреб свого бажання, скільки ти хочеш займатися сексом, як ти хочеш займатися сексом, експериментувати і так далі. Чому? Тому що дійсно нам жінкам дуже довго не дозволяли. Я тільки недавно прочитала, до речі, що істерія, оця хвороба, да, типу, що вона перекладається як блуждіння матки. Я така, що? Типу, як це взагалі можна було вважати чимось науково підкріпленим, якщо в самій назві вже якась єрість несеться? От, і тому, типу, ми бачимо мільйон цих відосиків, де чоловіки питають, скільки сексуальних партнерів має бути вашої дівчини? Він такий каже, нуль, один, і все. І, типу, це ж на тебе теж дуже сильно тисне. Бо ти якби не хочеш бути в очах дійсно повією, скажімо так, але тобі цікаво досліджувати свою сексуальність. Ще, до речі, до цієї теми швидко скажу, що коли ми подивляємо свою сексуальність, ми насправді подавляємо дуже велику кількість загалом життєвої енергії. Бо лібідо, та, ну, ця сексуальна енергія, це одне з проявів оцього бажання жити, та, такої життєвої активності. І коли ми подавляємо сексуальність, ми в себе дуже багато чого забираємо. Тому, дівчата, не соромимося свого лібідо. Пізнаємо свою сексуальність. І не дивлячись, що нам говорять всякі хлопці в тіктоці, які їх опитують, які має бути партнерів у вашої дівчини мрії. Добре, наступне питання. Як відстоювати свої кордони, чи завжди їх треба, є сенс відстоювати? Оце, в принципі, і до ревнощів досить пасується питання, да? Бо це ж ревнощі, це коли залазять твої кордони. Типу, щоб допомогти своєму партнеру чи партнерці бути менш тривожними, ми, типу, дозволяємо влізти в наші кордони. Не завжди. Є сенс відстоювати кордони, не завжди їх треба відстоювати, бо іноді це просто про витрачання свого часу, своєї енергії і так далі, і нічим це не закінчиться. Але якщо ви відчуваєте, що коли ви в подібних ситуаціях або з тією самою людиною не відстоюєте кордони і відчуваєте себе якимось приниженим, якимось негідним, або ви себе за це гнобите, чи щось таке, ну то це дзвіночок про те, що ви щось терпите. Та? Це про те, що ви чомусь стосунок з людиною відчувається як більш цінний, ніж збереження своєї гідності. Хоча іноді це доречно, та, наприклад, як в цьому прикладі, що ти привела про ревнощі, та, ми можемо щось таке допускати, але коли я відчуваю, що це вже занадто, то я маю мати в собі сили сказати стоп, навіть якщо це загрожує стосункам. Бо це загрожує моєму відчуттю цілісності, та, моїм цінностям і так далі. Також це може бути про прийняття. Та, що немає сенсу відстоювати кордони. Ну, з батьками це добре відчувається. Та, що, ну, мені немає сенсу казати в сотий раз мамі, що там не говори зі мною про дітей. Вона буде це робити. Це не має сенсу, бо ну, це не впливає на моє життя. Ну, не говорить собі, де говорить, окей. Ну, це стерпно, вона не зміниться, а я хочу продовжувати з нею спілкуватися. Це не має ніякого сенсу, і це нормально. Я думаю, що важливо виходити з того, як ви почуваєте себе після того, як не відстояли свої кордони. Я от сижу, слухаю тебе, і ми все вдаряємося знову в оце, от цю конструкцію страх самотності. Бо як тільки ми, мабуть, перестаємо боятися того страху самотності, в принципі самотності, так тоді і вмикається якась здорова оцінка, лізуть на мої кордони чи не лізуть на мої кордони. Достатньо ревнують, недостатньо ревнують. Влаштовують в сексі, не влаштовують в сексі. Бо, мабуть, це, але окей, типу, якщо це настільки вже такі ми фундаментальні визначаємо, як прийняти цей страх? Ну, тобто, ти на початку то говорила про те, що цілісна людина і так далі, але якісь кроки, ну, практичність до цього, от як усвідомити, що загалом, в принципі, та, ми прийшли самі і ми підемо самі, якби там не було. Але як прийняти цей страх і не боротися з ним? Чи є сенс з ним, в принципі, боротись? Як прийняти цей страх? Це прийняти ідею про те, що я в себе завжди є. Але чому ми боїмося самотності? Тому що це ідея про те, що мене ніхто не підтримає, ніхто мене не заспокоїть, ніхто не дасть мені любові. Це якась така історія. Але коли ти відчуваєш, що коли я залишаюся на самоті з собою, мені з собою добре, коли я можу дати собі той об'єм підтримки,
і якісну підтримку, так? Коли я можу себе похвалити, коли можу дати собі любов, коли можу про себе попіклуватися, то тоді це не так страшно. Тим паче, мозок нам малює самотність як щось вічне. Та якщо зараз партнер від мене піде, все, я нікого не зустріну, в мене не буде друзів, і все розвалиться. Але це не так. Та, ну, дуже мало є людей, які ну, по-справжньому самотні, та ізольовані взагалі від суспільства. Ну, я таких не знаю і дуже рідко зустрічаю якісь такі історії. Але мозок малює це як щось дуже катастрофічне. Але, по-перше, в тебе є ти, по-друге, це щось тимчасове. А можна, типу, там почати умовно, це теж, як на мене, важливо, це коли тобі з собою весело. Тобто ти коли залишаєшся сам з собою, в тебе не виникає питання, блін, зараз буде скучно, що мені робити? А ти вмієш себе забавити чимось, гратися з собою, і це ж може бути будь-що по факту, помалювати, зводити в кіно, зводити на вечерю, я не знаю, почитати книжку, сама з собою посваритися в голові через щось, типу. Це ж все одно такі маленькі кроки до того, щоб прийняти цю самотність. Тому що ти не так, можливо, будеш її помічати, тому що тобі вже не так самотньо, бо ти знаєш, що ти сама себе можеш розважити. От просто розважити. Ми ж собі уявляємо на старості, там, знаєш, себе з партнером чи з партнеркою, де ми читаємо якусь книжку, обговорюємо якісь концепти, слухаємо на фоні класичну музику, але ж це все ти можеш і сама чи сам робити. Тобі ж не обов'язково для цього хтось. Звісно, з кимось поприкольніше, можливо, а можливо, ні. Я, типу, коли читаю коментарі, що от я людина інтровертна, мені коли самотність, це супер клас. Я частково навіть трохи їм заздрю, тому що я не така людина. Я все ж таки потребую людей. Це не обов'язково має бути прям партнер-партнер, але це от найкраща подружка моя, да, і тому я тримаюся наших відносин вже стільки років, і я просто дуже ціную їх, бо я розумію, що там, наприклад, на старості, якщо що, то вона мені кімнату там якусь садочку біля садочка організує. Це дуже можує з цією турботою про себе, та що я можу про себе попіклуватися. Ну, бо попіклуватися це не тільки там, не знаю, зводити себе в душ і нагодувати. Це про те, щоб продумати, чим себе зайняти, та якось себе наповнити. Якась така історія, та що я з собою можу домовитися, і мені не буде з собою погано. Якщо там людина від тебе йде, ти залишаєшся сам, і ти просто не знаєш, що тобі робити, ну, це вже якийсь дзвіночок, це треба щось з цим робити. Ну, ти знаєш, але ж є інший кейс, наприклад, як моя бабуся, вона все життя прожила з чоловіком, і її чоловік помер, і вона залишилась сама, хоча якби вона, ну, мабуть, ніколи, ну, то, що не розглядала, вона знала, що так станеться, хтось з них залишиться сам, але вона була в шлюбі, і це, да, от старість не сама, так, в неї діти, внуки, але знову, вона здебільшого, там, ну, 4-5 днів на тиждень, вона сама, вона ходить десь там до подружок, десь ходить в кооперацію там посидіти, але загалом вона, ну, от, має якесь мінімальне хазяйство, чимось зайнята, але коли я з нею говорю, вона мені часто говорить, що їй скучно. Їй скучно і через це їй печально, знаєш. Я й кажу, бабушка, я дивилася ще то один сюжет про бабку, яка ходила в бібліотеку і стала найактивнішою читачкою книжок в селі. Кажу, що тобі заважаєте йти читати книжки? Вона така, ой, на що мені треба? Я їй кажу, от я б на старості тільки би цим і займалася. А що тобі ще робити? Книжки дивишся, читаєш, ой, книжки читаєш, фільми дивишся, слухаєш музику. Я кажу, що можна, от все те, що ти відкладаєш собі, знаєш, на сайтик, який я потім перегляну, відосики, які я потім перегляну, передивитися їх на старості. Це в неї, мене це викликає, знаєш, якоюсь, навіть якісь, не то, що як безпеку, типу, і себе застрахування від чогось такого негативного в старості, а навіть якийсь такий легкість, типу. А вона мені говорить, ну, ти подивишся, так не буде, знаєш. Але ж по факту, це ж звичка теж в якомусь роді. Але, ти знаєш, мене трошки здивувало, що вона відчуває себе, ну, що й нудно, тому що ти сказав, що вона там бачиться з подружками, вона кудись ходить, ну, іначе їй є чим зайнятися. Це, мабуть, вже трошечки пройшло часу, то вона вже більше чим займається, але на початку, я пам'ятаю, як дідусь помер, то вона от прямо мені казала, що їй нудно, їй скучно, їй самотньо, типу, а там якось так виходить, знаєш, що здебільшого одні бабуськи залишаються в селі, першими йдуть чоловіки, і в них тепер вже клуб такий, знаєш, свій, вже подружками, знаєш, як вони до одруження були з подружками, і тепер вони вже, от бачиш, знову вертаються назад до того, що було. Ну, бо в нас чоловіки менше живуть, відповідно, да, так, якби по статистиці навіть це зрозуміло. Мені нагадує про важливість дружби, те, що там на старості років, коли там йде твій партнер, а діти живуть окреме життя, і це нормально, що вони живуть окреме життя, там не знаходяться постійно з тобою, або не говорять з тобою по телефону постійно. Це класно мати якихось друзів. Та чимось себе зайняти з друзями. Ну, бо вам всім немає що робити, та об'єднуйтеся. Це супер клас.
То що тоді важливіше, партнер, партнерка чи друзі? О, ну це як кого ти більше любиш, маму чи тата? Ні, ну давай прагматично до цього підійдемо. Ну, завжди можна, звісно, з партнерами-партнерками залишитись друзями після того, як ви розійшлися. Да? Тобто це якби є такий записний варіант, але він не дуже поширений, наскільки я помічаю навколо себе. Але, типу, що вигодніше, з одним будувати все життя і потім розійтись? Чи у вас зараз це дуже коварно, я розумію. Але мені цікаво просто, чи мати декілька подружок, з якими ти домовлена. Знаєш, як я, в мене колись була домовлення з моїми друзями-хлопцями? Якщо ми до 30 років не одружимось, то мені 32 скоро. І я така, окей, давайте ще відтягнемо трошки цей ліміт, який в нас там межа стоїть. Я ж не готова. А з подружками ж може так. Значить, що ми ну, все своє життя налаштували, все добре, дітей відпустили. Тепер пора вже girl power, єднаємося, дівки, і собі робимо своє ком'юніті. Воно мені виглядає дуже так гарно. Ну, я думаю, що одне не заважає іншому. Ти можеш будувати класні стосунки з партнером і паралельно мати класних друзів. Просто ще, ну, це звучить утопічно, та, що ти от домовився там, з подружками, що там на старість років ви об'єднаєтеся, будете жити разом, все клас. Але ж вони, на відміну від твого партнера, не підлаштовують своє життя під твої плани. Та друзі завжди можуть кудись поїхати, кудись в іншу країну і так далі. Ну, будь-що може змінитися. Тут в продовженні того самого про самотність, що ми говорили, типу, да, прийняти той факт, в принципі, піклування про себе і так далі. І от питання зустрічне, як мені усвідомити той факт, що я дійсно варта любові і що є за що мене любити та кохати. Ну, взагалі, це відчуття базової самоцінності мали би дати батьки. І якщо вони цього не дали, усвідомлення в дитинстві, то ви маєте тепер через ті самі речі, які вони мали би робити, дати собі відчуття цієї безумовної любові та відчуття своєї цінності. Ви маєте буквально навчитися давати собі відчуття, що ви себе приймаєте, незалежно від того, як ви виглядаєте, що ви думаєте, скільки освіт ви маєте чи не маєте, які помилки ви в житті вчиняли, з партнером ви чи без партнера, неважливо. Загалом ви маєте говорити з собою так і ставитися до себе так, як до своєї уявної дитини, якій ви маєте показати, що таке безумовна любов та прийняття. Немає якоїсь чарівної пігулки. Це просто про зміну ставлення до себе. Та? По-перше, відслідковувати, як я з собою говорю. Бо те, як я з собою говорю, що я собі говорю, формує моє ставлення до мене. А як нездорово про до себе говорити? І в чому це проявляється? Ну, я думаю, що якась надмірна критика, відчуття постійне провини або сорому. Ну, навіть в якихось банальних речах про те, що я маю заслужити відпочинок, та що я не можу просто перестати щось робити, я маю там вже видихатися або помирати, тоді я скажу собі, що окей, я можу відпочити. Та і одразу хочеться так повернути людину трошки в реальність, та і запропонувати їй уявити, якби це була її дитина. Та вона прийшла і сказала, що там я трохи втомилася, можна я відпочину. І як ти їй говориш, що типу ні, от коли будеш помирати, тоді можеш відпочити. Це одразу звучить якось дуже жорстоко, але чомусь по відношенню до себе це сказати окей, але це не має бути окей. Тому ми маємо навчитися з собою говорити добре, з любов'ю. Що мене бентежить в самому запитанні, що там є така фраза «мене є за що любити та кохати». І це ж теж про заслуговування любові. Ну, бо ми гідні любові не за щось, не за якісь свої якості від себе, та в першу чергу, а просто по факту того, що ти народився. Не знаю, наскільки це вдала терапія, не вдала. Бачиш, що це малюнок, це, що мене намалював теж одесит Данило Шкода, дуже талановитий художник. Він намалював після того, як вийшла Неслеєрка. Ну, така мені подобається поза, мені подобається, в принципі, оцей образ такої войовничості в чомусь. Я себе так якось налаштувала, що коли в мене щось не виходить, чи ще щось там. Я просто сідаю і знаю, говорю. Я не знаю, наскільки це здорова практика, але просто я в ній бачаю якісь такі, знаєш, концентрацію тих якостей, які мені якраз і дозволяють рухатись вперед, бути цілеспрямовною і так далі, знаєш. І коли я відчуваю, що я розкисаю, і мені вже якось там в мене щось не виходить, я іноді можу і сваритися з нею, насправді. Це не то, що я прям говорю, прям кричу на всю квартиру, хоча іноді таке теж буває. Але просто веду якийсь такий діалог от з цим відображенням частини, ну, тих якостей, які мені є. Просто зараз вони, знаєш, десь так. І вони сконцентрувалися на цій картині. Як ви думаєте, це здорова практика? Це класна практика, бо насправді є така штука, як вправа з дзеркалом. Та? Коли ти там не можеш піти в терапію чи щось таке, ти сідаєш навпроти дзеркала і сам з собою говориш. Ну, це теж така дуже терапевтична штука. І класно, що ти так звертаєшся до якоїсь своєї
сильнішої частини, так, коли відчуваєш, що тобі треба якась чи підтримка, чи щось таке, чи десь взяти ресурс, ти звертаєшся до себе, і це дуже класно. Угу. Треба почастіше. Ну, нічого, пісню написали разом з нею, зробили скоро наступні. Бо це здебільшого, коли, знаєш, в реалізації себе, типу, як, ну, бо артист дуже часто, можливо, хто не знає, і образ тут такий сильний, але артист оголює перед вами дуже такі, ну, скажімо, вразливі місця, і, можливо, вам здається, що артист знову таки образ, і він може бути такою людиною, але все одно творчість – це більше про вразливість, яка б там вона не була, все одно. І тому, типу, оця от жінка заді мене, вона захищає якраз цю вразливу творчість і дає наснаги далі ну, робити те, що ти хочеш робити, боротися за це. Окей, і ще давай буквально вже останнє питання. Чи нормально відчувати провину за те, що ви розійшлися з партнеркою, з партнером? Чим далі ти розумієш, що це були токсичні стосунки з її чи з його боку, візьмемо так, але відчуття провини нікуди не зникає. Чому воно, в принципі, якщо ви думаєте, що людина думає, що все, я правильно зробила, але провина не зникає? Тут важливо покопатися в тому, за що я насправді відчуваю провину. Бо навряд чи це за факт самого розриву. Ну, бо що тут, за що відчувати провину? Можливо, це про те, що я відчуваю провину за те, як боляче зробила іншій людині, за те, як вона зараз це переживає, як їй складно і так далі, і так далі. З одного боку, це нормально деякий час відчувати провину, але ну, тут мені звучить вже як якась токсична провина, та якесь самобічування чи щось таке, і воно дуже нераціональне. І я думаю, що позбутися цього можна якраз через ну, таку рефлексію, та за що саме я відчуваю провину. Якщо відповісти собі на це питання і якось посперечатися з цим, то можна цього позбутися. І ще я думаю про те, що часто люди відчувають провину після розриву, навіть якщо відчувається правильним рішенням, тому що хочуть для іншої людини залишитися хорошим. Типу, що ну, я з тобою розійшлася, але от в мене були всі причини. Навіть тут, знаєш, в питанні є оце пояснення, та, це були аб'юзивні стосунки і так далі. Наче от я все зробила правильно, але от мене мучить, бо я б хотіла залишитися для цієї людини хорошою людиною, бо нестерпне відчуття себе поганим. Такий вже комплекс відмінниці, умовно, ти маєш бути хорошою і правильно у всьому і для всіх. Умовно. Так, може бути. Ну, ми з тобою проговорили, в принципі, всі питання, здебільшого, які говорять про стосунки. Давай, от ще останнє тоді питання про людей, в яких нема стосунків. Який сенс, в принципі, він потрібен шукати їх? От знаєш, загалом, типу. Бо мені іноді здається, що, ну, знов-таки, це поп-культурі, що люди стільки витрачають час, уваги на те, щоб знайти когось, замість того, щоб знайти себе. І загалом, типу, що, якщо зараз дивиться якась жінка чи чоловік, чи небінарні персони, не мають стосунків, але хочуть їх. Так, хто не хоче, всі хочуть стосунки, ну все ж таки, здебільшого, всі хочуть стосунки, але їх немає. Як не то, що не шукати, а як змиритися, ну, яке правильне слово вжити? Як от не відчувати цієї неповноцінності без стосунків? Знаєш, я думаю, що якщо людина прям активно шукає стосунки, то це дзвіночок. Це про це відчуття справді своєї якоїсь неповноцінності, та, що мені треба половинка, що мені треба хтось, щоб відчувати себе живим, наповненим і так далі. Це не окей, і тут треба розбиратися в своєму відчутті цінності, та? Наскільки я себе знаю, якби наскільки цілісно я себе бачу. Знову ж таки, про страх самотності, та? Чому я відчуваю, що без іншої людини, грубо кажучи, я не виживу. Та? Це така дуже дитяча позиція, бо дитина відчуває, що без іншого, без дорослого вона не може жити. І тому це постійний пошук когось такого відповідального дорослого. І люди в календарно-дорослому віці можуть теж це робити, та, шукати дорослого, за якого можна причепитися. Але якщо це просто бажання мати стосунки в тому плані, що я відчуваю, що мені з собою класно, мені подобається, там, і, не знаю, мені з собою окей, але було б прикольно мати людину, з якою я можу розділити це щастя та, або його помножити, це цілком нормально. А що ще робити людям, які, наприклад, в стосунках, але, ну, скажімо так, ставляться до етапів розвитку по-різному? Теж, якщо там уявімо, що хтось же хоче щось більше, хтось меншого, типу, це, ну, проговоренням, умовно, це найкращий варіант проговорювання, і якщо, типу, у вас етапи не сходяться, тоді
Ви розходитесь по факту, але чи ви хочете розходитися в цьому випадку, знаєш? А то етап розвитку стосунків. Знаєш, ти хочеш шлюбу? У мене, наприклад, є декілька моїх знайомих, які вже хочуть шлюбу. Вони прям хочуть одружитися, вийти заміж, а їхні партнери не хочуть або не бачать цьому сенсу. І все, і стосунки нормальні, все добре, здається. Але от якісь такі нюанси, типу, що от одна людина хоче одруження, а інша не хоче одруження. І на цьому вони не сходяться. Розумієш? І от і ніби обривати, ну якось дивно, бо все ж ніби окей. Але. От переважно це жінки, ну це я це чую від подружок, але вони тиснуть собі оце бажання, думають про це соціальний конструкт, а може шлюб не потрібен і так далі. Але всередині вони все одно відчувають, що вони хочуть вийти заміж. Я думаю, що є різниця в тому, якщо один партнер хоче шлюбу, а інший не хоче зараз, тут можна щось думати. Коли один партнер хоче шлюбу, а інший просто не хоче, не бачить в цьому сенсу, це... навряд чи закінчиться чимось хорошим. Та? Це буде про те, що, скоріше за все, інша людина буде себе подавляти, та? Якби запевнювати себе в тому, що мені це не треба, соціальний конструкт, це нічого не змінює і так далі. Це дуже розповсюджена історія, ну, серед моїх знайомих, наприклад. І я думаю, що це не окей. Я думаю, що кохання не одне на все життя, і може бути людина, яка захоче розвитку цих стосунків, та? Захоче шлюбу теж, як якогось важливого етапу в розвитку стосунків. Просто знаєш, дуже часто я це і по собі теж ловила себе на таких думках, типу, що умовно партнер тобі каже, я не хочу там одружитись взагалі. Потім ти така думаєш, ну ти вже підростеш трошки, ну ти захочеш по-любому. Ну, типу, ну камо, ну я почекаю. Але ж гарантій не знаєш. Типу, тобі людина сказала, ні, я не хочу. Але ти ж живеш з думкою про те, що в майбутнє він захоче. Але це ж не факт. І по факту ти губиш своє життя, втрачаєш свої роки. Не то, що там роки, але ти втрачаєш можливість знайти людину, з якою ти справді на даний момент знайти людину, з якою вас було би це сходилось би такі побажання. Та однозначно, і потім це таке розчарування, що ти там витратив ще декілька років, бо жив в ілюзії, що людина зміниться, хоча вона тобі сказала, та, що цього не буде, я цього не хочу. Ну, це дуже прикро. Через роки усвідомити, що воно було так. У мене просто в моєї знайомої там така ситуація, що він, типу, то хоче, то не хоче, то хоче, то не хоче. Це ще гірше, бо він тобі не говорить конкретної відповіді, розумієш? От, і типу, і знову таки, ну, стосунки нормальні. Ну, от такий нюанс. І я думаю, що це дуже поширена історія. Ну, знаєш, наприклад, там про мене говорять, ти чел-фрі? Я кажу, я не знаю. Ну, тобто, отут я дійсно кажу, я не знаю. Тобто я зараз не хочу дітей. В майбутньому, можливо, я допускаю такий варіант, що в мене будуть діти, але я не знаю. І так само і тут людина може говорити сьогодні, вона хоче вийти замуж, одружитися, якщо ми говоримо про чоловіків, що стосується моїх подружок. А завтра каже, не хочу. Ну, типу, і що ти така? І в цьому випадку що робити? Знаєш? І тут про відвертість розмови то є, але тут і про відвертість бажань. Дійсно, людина не знає, чи вона хоче, чи не хоче. А інша просто має по факту тоді миритися з тим, що вона хоче чи не хоче, і надіятися, що вона захоче, або вона перехоче тоді. Взагалі, якщо говорити конкретно про питання шлюбу, для мене, наприклад, дивно, коли людина говорить, там, я не хочу шлюб, ну, не хочу офіційно та обрати шлюб. Чому? Ну, хтось говорить, типу, що це нічого не змінює. Якщо це нічого не змінює, то в чому проблема взяти шлюб? Ну, найчастіше така відповідь, та, що це нічого не змінює. Якоїсь іншої адекватної відповіді я не чула. Напевно, в інших випадках ця фраза має закінчуватися «я не хочу брати шлюб з тобою». Та й це було б чесно і відверто. Це, з однієї сторони, і звільняє тоді, а з іншої сторони, звісно, лякає почути таке від свого партнера чи партнерки. Це хоча б чесно. І це не тоді не буде гаянням часу. Ну, це таке, знаєш, це таке питання, яке дуже страшно навіть задати. Типу людині, да? Ти, можливо, не хочеш зі мною, бо це зовсім міняє абсолютно всю цю ситуацію. Ну, власне, але в страшних питаннях, мабуть, і ховається, скажімо так, гірка, але ж та правда, яку, можливо, краще почути свій час. Ну, в принципі, тебе все запитала. Дякую, що ти доєдналася до нас. Пишіть в коментарях, чи допомогли вам наші відповіді, мої досвіди з всякими підлітковими романами. Боже, в мене стільки тих історій, звісно, да, з підліткового. Дякую тобі, що покликав. Ставте лайки, вподобайки, коменти, пишіть, підтримуйте український контент, або ми його або робимо, або підтримуємо. Дякую, що дивилися слайд-шоу.